Ви неймовірні. Зараз я звертаюся до вас, наших глядачів, які не лишаються осторонь людської трагедії. Учора ми показували сюжет про маленького Олега Казмірука. Хлопчик бореться з тяжкою хворобою крові і терміново потребує трансплантації кісткового мозку. Шанс на одужання є, проте він коштує понад 100 тисяч євро. Таких грошей родина немає. І лише завдяки вам за лічені години після показу сюжету вдалося зібрати всю суму та подарувати хлопчикові надію на життя. Лікувати Олега зголосилися в сусідній Польщі, вже навіть знайшли донора. Вчера произошло настоящее чудо. Буквально за 4 часа было собрано более 400 тысяч гривен. Собрана даже сумма, которая позволяет покрыть наблюдение Олежки в больнице на протяжении целого года после проведения этой операции. Мы наконец-то все вместе получили шанс подарить ему здоровье.